27 січня в обласній державній адміністрації відбулася зустріч голови обласної державної адміністрації з представниками, керівниками найбільш активних волонтерських груп. У процесі нашої зустрічі були певні зауваження, побажання, конкретні пропозиції, які ми вже сьогодні враховуємо в роботі. Зокрема, були питання щодо покращення навчань цивільного захисту, питання щодо покращення навчання і проведення навчання з нашими військовослужбовцями, які убувають в зону АТО, і щодо користання аптечками, питання, які щодо забезпечення паливом, питання щодо забезпечення можливості виконання волонтерами завдань безпосередньо в зоні, щодо їхнього пропуску в зоні АТО і багато інше. Розпочинаючи з наступного тижня, ми будемо двічі на тиждень зустрічатися і в понеділок, і в п'ятницю, координувати свої дії. Роль обласної державної адміністрації – бути координатором всіх цих дій. Возникає дуже багато питань, на які ми самі не можемо дати відповіді. Мы стараемся, решаем, стучимся в двери какие-то, где нам открывают, где нам не открывают. Вот в чем дело. И для того, чтобы вот это все усовершенствовать и сделать на более высоком уровне, вот эта спецоперация будет, мы так посчитали все, что она будет всем на руку. Мы будем задавать вопросы, нам будут задавать вопросы, и мы будем эти вопросы решать. Понедельник задали вопрос, в пятницу мы ответили, что мы смогли решить по тому или иному питанию. И это будет очень важно. Это с нашей стороны, волонтеров, крок до власти. Если влада на самом деле хочет помочь, сделать, мы это быстро узнаем. Я хочу, чтобы мы разом работали. И вот это сейчас мы сделали для того крок. Еще мы хотим эту раду сделать для того, чтобы туда ведут практически все волонтеры. Их не так много. Для чого ми хочемо нас ідентифікувати також? Було можливість показати, хто є хто і хто раді чого це робить. Раді прибутку, чи раді власності, чи раді справді допомоги. Прошу долучатись людей до волонтерів. Ви знаєте, у нас там 15-17 людей активних, яких це, і біля них ще двоє-троє, там, у когось більше там взяти, але не так багато. Я прошу до людей, лучан і всі області, нічого ще не закінчилось, тільки все починається, і зараз саме час вам підняти свою... Активність. І приходити будь-до кого до нас.